та все соки си закрили морло. А ви, брат ж мій, брате, си закрили горле. Оставляю тобі всі свої пожитки, усі свої пожитки, ще й маленькі дітки. А сам я полину в чужу сторонку, у чужую сторону шукати талану. Як добре буде, то я забарюся, а як худо буде, то й назад вернуся. Літа сокіл літо, літа сокіл друге, а на третє літо сокіл прилітає. Сокіл прилітає, у орла питає: ой, брате ж мій, брате, а де ж мої маленькі дітки? Твої, брате, діти були мули в луги, поголинули в луги з великої туги. Сіли твої діти на високім древі, на високім древі колючому терні. Над'їхали пани з чужої сторони, терни порубали, соколят забрали. Плаче сокіл, плаче, сльозами ридає, своїми сльозами усі луки стопляє.